Ми провели інвентаризацію того, що у нас відбувається на пунктах пропуску в цілому Україні. Скільки служб контролює або одного громадянина, або автомобіль при перетині державного кордону. Так от загалом зараз на державному кордоні сидить 9 різного роду служб, що є неприпустимо, і це також частина плану дій по лібералізації візового режиму. Значить, Державна прикордонна служба повністю міняє систему управління державного кордону. З 9 служб на кордоні залишиться тільки 2. Державна прикордонна служба і Державна фіскальна служба, тобто митниця. І це, по-перше, спростить переміщення через державний кордон. По-друге, менше корупції. Менше служб буде, менше грошей збирати будуть на кордоні.